До цього всього, до формування плану перспективного розвитку залучились і підтримали ініціативу президента України, долучили всі території, без виключення. Тобто це і міста, і селища міського типу, і ОТГ. Якраз це все дало нам підбити і систематизувати цей план розвитку. Він дійсно має дуже великі амбіції, тому що він розрахований на 3 роки, і за пропозиціями, які подали громади, планується реалізувати на Чернігівщині більше 500 проєктів, перспективних проєктів, які були відібрані громадами і стали як першочергові. Розвиток громад і добробут населення – це основна мета плану розвитку території на 2019-2021 рік. Він включає 5 пріоритетів. Перше, оскільки це, всі ви знаєте, що в нас область аграрна, тобто перше – це аграрний сектор. Друге – якість життя. Що я маю на увазі – якість життя? Це розвиток як медицини, як освіти, як інфраструктури, як соціальної сфери. Третє – підтримка і розвиток малого і середнього бізнесу. Четверте – туризм. І п'яте – інновації.